Чи бачили ви на будинках Полтави такі оголошення, де полтавців запрошують на толоку? Ні, не бачила. Поки ще ні. А якби у вашому дворі проводили толоку, то ви пішли б? А чому ні? А чим це корисно, на вашу думку? Ну, я ж живу тут, не в мусорі. Ні, нашого не було. А якби в вашому дворі такі проводили, то ви пішли б? Ні. Не бачу. А скажіть, а якби там в вашому дворі таке проводили, то ви б сходили? Ну, може бути. А скажіть, а яка користь таких толок, на вашу думку? Будемо так казати, прибирати треба кругом. Бо нас насвинячили вже далі нікуди. Ні, не бачила. А якби в вашому дворі проводили толоку, ну тобто суботник, ви б сходили? Обязательно. А скажіть, будь ласка, а яка користь, на вашу думку, з цих толок? Залучення дітей. Діти приєднуються і залучення дітей. Привчання дитини до праці. Оце користь.